Добрий день, країна. 1+1 в ефірі марафону «Єдині новини». Євген Клінський, Ната Островська. Продовжуємо аналітичними студіями наші розмови. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій «Дипломат», долучається зараз. Вітаємо вас, пане Олександре. Добрий день. Хочеться поговорити, розпочати, верніше, нашу розмову з головною, здається, в світі новини. Це візит зараз Путіна в Північну Корею з точки зору військових цілей. Ми вже з експертами це сьогодні обговорювали. Хочеться почути вашу думку. Що означає цей візит з точки зору дипломатії? Чому Путін пішов на цей крок? Вдруге в історії. Да, не пересічна для нього подія, візит в таку країну. Що це на мові дипломатії означає? Які меседжі посилає і Путін, і Північна Корея, і взагалі цей ця вісь зла світу, коли реалізує такі візити? Ну, ви абсолютно праві. Це формування вісі зла, оскільки їх цінності, інтереси співпадають. І раніше Росія, і в тому числі Путін, цуралися Північної Кореї, бо вона була такою країною-парією. І Російська Федерація голосувала за резолюції, які накладали санкції на Північну Корею, вимагали ядерного роззброєння цієї країни. Ну, а зараз така скрутна справа у Путіна, що він шукає будь-яких союзників і готовий йти на поклін до Кім Чен Іна для того, щоб продовжувати війну в Україні. Ну, і звичайно, що ця війна, вона в кращих традиціях Радянського Союзу, тобто не вмінням, а кількістю. І тому навіть неякісні боєприпаси північнокорейські будуть в нагоді для Путіна. Бо він, звичайно, не те, що про нас не піклується, він не піклується про, власне, російських військових, які можуть постраждати, використовуючи ці боєприпаси. Але найголовніше, що він готовий продовжити цю війну, і йому будь-які ресурси, незважаючи на те, що росіяни вірять, що вони найбільша ядерна потуга, що вони велика країна і таке інше, але вони, їм потрібна будь-яка допомога, тим паче такої мілітаризованої країни. Ну і для вільного світу питання, що навзамін Путін даси пану Кім Чен Іну. І за великим рахунком, чого бракує Кім Чен Іну, у нього є повний спектр ракетних систем, його ракети можуть сягати навіть Сполучених Штатів, але не вистачає систем наведення, не вистачає атомного агрегату для підводних човнів, не вистачає інших речей, пов'язаних передусім з оборонкою. І звичайно, що, скажімо так, такий візит, він точно буде, результатом такого візиту будуть певні поступки і певне постачання Росією технологій, які будуть загрожувати світові, ну і, звичайно, країнам регіону. Ну, щойно, поки ви говорили, ми зараз бачимо червоні килимки, повітряні кулі, як зустрічали, обидва диктатори тиснуть одне одному руки. Ну, бачимо, знаєте, як здається, що Радянський Союз нікуди не зник і все повернулося. А скажіть, будь ласка, це, напевно, сигнал для західного світу? І тут постає питання, як Захід буде реагувати на таку співпрацю, на такі рукостискання і, можливі навіть підписання договорів в сфері ракетної та ядерної безпеки, тому що ми говорили якраз з військовим експертом про те, що зацікавлений Путін і в снарядах, і в ракетних розробках, і в ядерних розробках. Ну, на жаль, цивільний світ не має багато важелі впливу на Північну Корею, яка, напевно, після Російської Федерації є найбільш санкціонованою країною. І, на жаль, той же самий Китай, він постійно захищав Північну Корею. Ну, зрозуміло, з геополітичної точки зору не хотілося б китайцям об'єднання двох Корей, щоб Північна Корея стала демократичною. Але, з іншого боку, звичайно, китайці не хотіли б конфлікту безпосереднього з Південною Кореєю, оскільки це означатиме велику кількість біженців, жертви. Ну і найголовніше те, що Сполучені Штати будуть задіяні в такому конфлікті. Ви знаєте, що згідно з домовленостями між Південною Кореєю і Сполученими Штатами, у випадку війни, власне, американці будуть командувати, будуть управляти військами, щоб відбивати північнокорейський напад. І тому зрозуміло, що підтримка Китаю, який постачає і продовольство, і багато інших потрібних товарів, воно допомагає Кім Чен Іну триматися на плаву. Ну, плюс і злотворна діяльність самого режиму.
Ви знаєте, що північнокорейські хакери доволі активні, і вони крадуть гроші в западних компаніях. Буквально впродовж останніх 2 років було кілька таких гучних справ. Тому доволі складно щось робити. Інше питання – це санкції по відношенню до Російської Федерації і санкції по відношенню до китайських компаній, які є чи то посередниками, чи безпосередньо щось передають Російській Федерації. Цього китайці насправді бояться. І ми бачили кілька, от в цій останній хвилі, яка була буквально кілька днів тому, більша частина – це були російські компанії, фізичні особи, але там були і китайці. І це, звичайно, дуже сильно б'є по Китаю. І китайці зараз не готові йти на жертви економічні, на подальше згортання співпраці в технологічній сфері заради того, щоб підтримувати Путіна, ну, власне, зброєю. Тому вони грають в сірій зоні, постачають товари подвійного призначення, чіпи. Ось. Але коли є загроза санкцій, вони намагаються, ну, власне, припинити таку співпрацю. Але я тут хочу зачепити за вашу тезу, що от якщо почнеться війна між Північною та Південною Кореєю, то в Південну Корею буде захищати і координувати цю війну, будуть координувати Сполучені Штати. І тут можна взяти заяву Путіна, яка відбулася напередодні саміту миру. Він заявив, що якщо Захід постачає зброю нашим ворогам і підтримує наших ворогів в війні, то ми можемо почати постачати зброю і почати підтримувати ваших ворогів. І чи може цей візит в Північну Корею означати про те, що Путін задумав розпалити війну між Північною та Південною Кореєю і втягнути таким чином Сполучені Штати в військовий конфлікт напряму, реалізувавши цю свою заяву, яку він озвучив напередодні саміту миру? Ну, навіть якщо у нього такі думки є, то я не думаю, що Кім Чен Ын, як би ми його не називали, є божевільним, оскільки зрозуміло, що його режиму прийде кінець. І, звичайно, він може нанести велику шкоду у Південній Кореї, навіть не застосовуючи ядерну зброю, оскільки в радіусі дії звичайної артилерії ракетних систем знаходиться Сеул. Це, можна сказати, 80% південнокорейської економіки і, я не знаю, скільки до половини населення Південної Кореї. То зрозуміло, що він може нашкодити. І я не думаю, що попри оцю таку військову воєнну риторику, загрозливу риторику, яку ми чуємо від Кім Чен Ына, що він вже наважився на таку війну. Не думаю, що в цьому. А з іншого боку, ну, те, що Путін погрожує комусь щось постачати, чи це таке враження, що він до цього не допомагав політично чи якось інше Хамасу або іншим терористичним угрупуванням на Близькому Сході, які загрожують безпосередньо Сполученим Штатам або їх союзникам? Наче Путін не вторгся в Сирію, підтримуючи Асада, і таким чином, ну, фактично допомагаючи ворогам. Якби це не було співробітництва з Венесуелою чи багато іншими країнами в різних куточках світу, якби це не було рішення Путіна послати атомний підводний човен на Казань до берегів Карибського, точніше до берегів Сполучених Штатів в Карибському морі, знов таки спробувати створити кризу подібну до Карибської кризи 1962 року. Тобто він намагається зробити що завгодно. Десь у нього є вплив як на терористів, і вони дійсно намагаються щось зробити проти Сполучених Штатів чи союзників. В інших місцях не дуже успішно, бо там теж є, бодай вони не до такі, скажімо так, демократичні, чесні і правильні лідери, але вони точно не є самогубцями, вони розуміють, навіщо це Путіну. Тому я не думаю, що щось з таких візитів чи домовленостей з таких погроз може бути. Росія буде продовжувати ту шкідливу діяльність, яку вона вела не лише останні 2 роки, а фактично з часів того, як Путін прийшов до влади. І тому очікувати можна якоїсь ескалації, але вона точно не буде такого регіонального чи тим паче глобального масштабу. Євген вже згадав саміт миру, і от говоряща голова Путіна Дмитро Пісков заявив про те, що в Росії не зіпсуються стосунки з такими країнами, як Угорщина, Сербія і Туреччина, які підписали фінальне комюніке саміту миру. На таке відповідь, да, і на те, як пройшов саміт миру. Як в дитинстві, а мені не боляче. Та, мене вдарили по одній щіці, я можу підставити іншу. Да. От скажіть, будь ласка, якщо взяти стабільну систему, як би ви оцінили завершення саміту миру і результати його?
Ну, перше, звичайно, Угорщина є троянським конем не лише Російської Федерації, але й Китаю, в Європейському Союзі і в НАТО. І тут зрозуміло, що свого молодшого партнера, який намагається нажитися на Росії, який є шкідником в лавах європейських, це абсолютно зрозуміло. Туреччина балансує, тут теж абсолютно зрозуміло, вона не визнає анексію Криму, підтримує Україну, у нас є і військово-технічне співробітництво, але також Ердоган намагається отримати дивіденди із російського напряму. Росія, це точніше Сербія, це маленька Росія на Балканах з такими ж самими імперськими амбіціями і з такими ж самим таким довгим списком злочинів, геноцидів і інших речей. І тут зрозуміло, чому вони один одного так люблять. Але так само Сербія намагається стати членом Європейського Союзу, і вона ніяк не хоче в митний союз чи якісь інші псевдоутворення Російської Федерації вступати. Тобто там теж є нюанси. Щодо оцінки, ну, знаєте, з самого початку в мене не було високих очікувань від цього саміту, бо самітами і резолюціями Генеральної асамблеї війну не зупинити. Але ті цілі, які, як мені здавалося, ставили перед собою на Банковій, вони були досягнуті. Перше, це те, що ми дали додатковий сигнал нашим партнерам, передусім вільному світу, що треба підтримувати нас далі. І риторика від лідерів цього світу, вона є абсолютно позитивною для України. Ніхто не сказав, що треба сідати за стіл перемовин, і треба шукати болючі компроміси чи щось таке. Бо, звичайно, що це буде означати м'яку капітуляцію України. Друге, ми залучили ті країни, які раніше не виявляли якоїсь там позиції щодо України, так званий глобальний південь, хоча правильно казати глобальна спільнота, бо глобального півдня не існує, він є лише в уяві китайців, бо вони вважають, що вони лідери глобального півдня, росіян, які вважають, що вони лідери глобального півдня, а у решти країн глобального півдня такого уявлення немає, вони самостійні гравці. Ну і третій дуже важливий момент, як на мене, це те, що ми фактично так зафіксували безальтернативність української формули. Так, звичайно, є китайські два плани і 12 пунктів, які були на річницю широкомасштабного вторгнення оприлюднені. І 3 тижні тому була заява спільна китайців і бразильців, 6 пунктів вони дещо скоротили. Але за великим рахунком дуже важливо, що така велика кількість країн, переважна більшість членів ООН, підтримали український план, оскільки він повністю відповідає нормам і принципам міжнародного права. Те, що сказав Путін, і дуже добре, що він сказав от буквально перед день саміту про його хотілки по відношенню до України, так звані стамбульські домовленості, які, ну, звичайно, вони ніколи не будуть реалізованими, слава Богу. Ми не знаємо насправді те, що оприлюднено, чи воно було парафоном українською стороною, ну, це не так важливо. Все, що він пропонує, воно суперечить нормам і принципам міжнародного права. І тому не веде до тривалого, сталого миру і справедливого миру для України, а відтак миру в Європі. Хотілося б з вами ще поговорити, встигнути про перестановки в НАТО, тому що добігають до кінця повноваження Єнса Столтенберга, теперішнього очільника, розглядають на цю посаду і кажуть, що наймовірніше головою новим стане прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте. І якраз кулуарно вже заявляють про те, що президент Угорщини знімає свою кандидатуру. От Financial Times пише, що на переговорах Рюте пообіцяв Орбану, що під час його перебування на посаді Угорщина матиме право відмовитися від участі в заходах НАТО на підтримку України, які будуть відбуватися за межами території країни-членів Альянсу. Розкажіть, будь ласка, якщо така перестановка відбудеться, вона щось для нас змінить для України? Чи Марк Рюта є прихильником того курсу, який вже був розпочатий? Ну, дозвольте почати з негативу, що шкода, що стара Європа не погодилася з тим, щоб вперше в історії цю організацію Північно-Атлантичний Союз очолила людина з Балтійських країн чи з, ну, можна сказати так, зі східного флангу НАТО. Бо Кая Калас була би абсолютно ідеальним кандидатом на таку посаду, але я думаю, що є беззастережна підтримка України, жорстка критика Російської Федерації і розуміння, історичне розуміння, передусім загрози з боку Російської Федерації, не дозволили старим європейцям таку людину обрати. Я вже не кажу про того ж самого Орбана, який б точно блокував таке призначення. Рюте – це теж гарний варіант. Зрозуміло, що він не є таким яструбом, як Кая Калас або наші польські друзі чи
дехто інші, які пам'ятають російську, точніше радянську окупацію. Ось, але однозначно він буде позитивним, скажімо так, фактором для України. І звичайно, що він буде продовжувати ту лінію підтримки України, оскільки і будучи прем'єром, його країна надає велику допомогу Україні. Ну і зрозуміло, що є усвідомлення небезпек з боку Російської Федерації. Дуже добре, що в країнах Старої Європи, в тій ж самій Німеччині, Франції, врешті-решт, на 10-му році війни, зрозуміли, що ця війна не є суперечкою між двома країнами, що це не регіональний конфлікт, що він несе загрозу, власне, всьому європейському континенту. І тому вони і самі перелаштовуються на, скажімо так, на такий лад, щоб стримувати російську агресію проти самих себе і своїх союзників. Ну, а також вони розуміють дуже добре, що потрібно допомагати Україні таким часом купувати собі час, готуватися до можливої агресії з боку Російської Федерації. Тому це позитивне буде призначення, але, звичайно, було б краще, якщо б людина, яка більш пасіонарна, більш гостра по відношенню до Російської Федерації, очолила б в такий складний час цю організацію. Ви вже зазначили, що там Угорщина є троянським конем і може грати різну гру, зокрема свою, і співпрацювати з ким завгодно, да, умовно. Але хочеться ще про Сербію запитати вас. От нещодавно, фактично вчора, якщо не помиляюсь, вийшло інтерв'ю президента Сербії Олександра Вучича виданню «Die Well Watch», в якому він заявив, що через війну в Україні світ наближається до справжньої катастрофи, яка може розпочатись через 3-4 місяці, а може і раніше. І він пише, що я не кажу про Третю світову війну, а кажу про серйозну конфронтацію. Тому що Захід і США не можуть допустити, щоб Україна програла в цій війні. І при цьому Росія не може допустити собі програш в цій війні. І ми знаходимося, з його слів, в такій складній ситуації, яка буде лише, ну, ескалація в ній буде лише зростати, і ніякого виходу він не бачить. Наскільки, ну, по-перше, чому раптом з'явилася заява, на вашу думку? Адже вона була фактично після тих заяв, які зробив Путін, про те, що ось є умови миру, якщо ви не хочете, то далі буде тільки гірше. Зараз така гучна заява президента Сербії. Це ланцюжок одних подій, чи це потрібно розглядати окремо? І чи дійсно, на вашу думку, дипломатично і політично ця війна знаходиться в такому тупіку? Ну, зрозуміло, що він є, скажімо так, ідеологічно бачить конфлікт так само, як і китайці, і росіяни. І зрозуміло, що він намагається підігравати Путіну. Якщо він каже про те, що не буде Третьої світової війни, і, ну, це означає, що не буде застосована ядерна зброя, то про яку ескалацію він може казати? Ми бачили загрози буквально цієї весни, що Російська Федерація накопичила сили та засоби, ну і вони почали наступ навколо Харкова. Він провалився, дякуючи силам оборони, дякуючи врешті-решт американським конгресменам і сенаторам, які проголосували допомогу, і ми отримали те, що необхідно, щоб знищувати оцю наволоч на нашій території. Я не бачу можливості в Російській Федерації акумулювати такі ресурси, щоб щось ескалювати. Вони обезглавлюють наших військових, вони гвалтують, вони попідають тортурам наших громадян. Що може бути більшою ескалацією? Вони скидають каби на Харківщині там і в інших місцях. Що вони можуть зробити більше? Вони намагаються і намагалися зробити більше. Але дякуючи допомозі нашим партнерам, ми маємо трохи краще ППО і велика кількість наших міст і критичної інфраструктури захищена. Звичайно, ми щось пропускаємо, бо 100% гарантій ніхто не дає, навіть Петріот, але він не може нічого зробити. І, власне, це нагнітання – це частина плану Путіна. І я вже сказав про атомний підводний човен російський, який зараз знаходиться в Карибському морі. Це намагання зробити вигляд, що є конфлікт, подібний до 1962 року, 13 днів в жовтні, які поставили світ перед ядерною катастрофою, а потім була домовленість між Кеннеді і Хрущовим, і все розсосалося. От Путін про це давно каже. Він же ж казав і про
стояв Ту-2, і потім всі дипломати його погрожували карибською кризою. Але не виходить, бо наші західні партнери розуміють, що є на кону, і тому нас підтримують. І, власне, я б не слухав Вучича. Дипломатично наш конфлікт не можна розв'язати. Це дуже просто, бо в історії не було таких випадків, коли геноцидальну війну можна було зупинити дипломатією. Якщо буде пауза якась, ми розуміємо, що це буде пауза до наступного нападу на Україну. Це точно не буде сталий тривалий мир. Путін, його найближче оточення і, на жаль, переважна більшість підданих Російської Федерації, вони готові до тривалої війни, вони нас ненавидять, незрозумілих причин, і вони хочуть знищення України. Чи то, скажімо так, вважають, що ми є якоюсь загрозою для них, чи вважають, що ми є пішаком Заходу, неважливо це. Тому припинити цю війну дипломатією неможливо. Тому саміт миру не мог і не міг принести якийсь позитивний результат. Але він нам дає важіль впливу на тих, хто доєднався до України, хто підтримав наш план. Зараз ми можемо політично, дипломатично тиснути на них, щоб вони щось робили, щоб ізолювати Російську Федерацію, щоб далі підтримувати Україну. Тому наш шлях і наша перемога буде передусім на полі бою. А для того, щоб це сталося, нам потрібно утримати ту підтримку, яка є зараз, і залучати більше країн на наш бік. Дуже влучно сказали про те, що геноцидальну війну неможливо зупинити дипломатію, і важливо, щоб це розуміло якомога більше країн в світі. Саме для цього ми їх об'єднуємо на різних майданчиках і працюємо особисто, колективно, і доносимо цей меседж. Коли його зрозуміють всі, ми отримуємо беззаперечну підтримку всього світу України. Дякую вам дуже, пане Олександре, за традиційну чудову розмову. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, дипломат, був з нами на зв'язку.